Відзавтра черкащанам, які полюбляють резервувати собі місце на парковці, доведеться платити за комфорт. Раніше блокувальні пристрої були взагалі нелегітимними. Утім, міська влада вирішила їх узаконити. На сьогодні у Черкасах біля магазинів, торговельних центрів та інших закладів встановлено близько 100 блокувальних пристроїв. Чи збираються власники їх узаконювати, дивіться у сюжеті далі. На нещодавній сесії депутати вирішили узаконити блокувальні пристрої. Справа в тому, що раніше люди ставили їх, де тільки заманеться. Окрім того, додаткові надходження міському бюджету не завадять. За словами начальника управління вуличної інфраструктури, узаконення блокувальних пристроїв дозволить зробити добросовіснішим ставлення жителів міста до своїх броньованих місць. Мовляв, часто людина й сама стоянкою не користується, і іншим не дозволяє це робити. Тепер резервувати місце на парковці зможуть лише водії, які уклали договір із міськвиконкомом. Коштуватиме такий комфорт для них 10 гривень за місце у день. Є заявки, починаючи від 1-2 місць до 10-12. Ну, саме велике скупчення у нас і заявок на блокувальні пристрої – це вулиця Гоголя від вулиці Гленіна до вулиці Смілянської. Міські очільники вже навіть визначили, на що витрачатимуть кошти від бронювання стоянки. Кошти від блокувальних пристроїв будуть направлені на благоустрій цієї території, також на те, щоб побудувати нові місця парковки. Відзавтра працівники департаменту муніципальної інспекції розпочнуть боротьбу з тими, хто проігнорував пропозицію узаконити свій бронювальний пристрій. Кого не буде дозволу, на жаль, вони будуть демонтовані. Ми попередили всіх власників, об'їхали по місту, попередили всіх про те, що з 1 жовтня власники, які не будуть мати договір і не мати дозволу на встановлення блокувального пристрою, на жаль, вони повинні його демонтувати. Вікторія Курченко, Володимир Мельник, Вікка новини. Детальніше про ситуацію з паркуванням у місті Черкаси ми поговоримо із Олексієм Павловичем Леоновим, начальником управління вуличної інфраструктури, транспорту та зв'язку міськвиконкому. Вітаю. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, детальніше, як узаконити блокувальний пристрій? Щоб узаконити блокувальний пристрій, потрібно укласти угоду пайової участі в отриманні об'єкту благоустрою з Черкаською міською радою. Для цього необхідно звернутися із заявою в департамент житлово-комунального комплексу. В заяві вказати кількість місць, які хотілося б зарезервувати, а також правочинні документи. Після цього внести оплату за місяць наперед і мати своє зарезервоване місце. Скажіть, де у місті найбільше встановлено блокувальних пристроїв? Найбільше блокувальних пристроїв встановлено в районі Центрального ринку, по вулиці Гоголя, Смілянська, а також Леніна. А як сприйняли власники блокувальних пристроїв таке нововведення і скільки заявок на сьогодні вже подано до міськвиконкому? Власники блокувальних пристроїв сприйняли цю новину по-різному. Декотрі з порозумінням, декотрі, ну, мабуть, можна сказати, що дещо і агресивно. Але, на жаль, ситуація така, що необхідно було упорядковувати блокувальні пристрої в місті, і тому робота розпочата, і вона буде йти. На сьогодні продано близько 10 заявок на встановлення блокувальних пристроїв. Олексій Павлович, хто здійснюватиме демонтаж неузаконених блокувальних пристроїв? Ну, по можливості хотілося б, щоб самі власники або узаконили, або самі зняли незаконно встановлені блокувальні пристрої. В разі, якщо це зроблено не буде, підключаться комунальні служби місця, яким доведеться зняти ці блокувальні пристрої своїми силами. У пресі з'явилася інформація, що відзавтра паркування у місті теж буде платним. Чи правдива ця інформація? Це питання розглядається, але рішення міськвиконкому поки що не прийнято. Воно буде розглядатися найближчим часом. Дякую, все зрозуміло і дякую, що прийшли до нас у студію. Вам теж дякую. Нагадаю, гостем нашої студії сьогодні був Олексій Павлович Леонов, начальник управління вуличної інфраструктури, транспорту та зв'язку міськвиконкому.